Адама Кадирова внесли до книги рекордів Росії. Напевно, по кількості тієї їжі, які він споживає, але насправді ні. Його визнали наймолодшим начальником Служби безпеки глави суб'єкта Росії. Він обійняв цю посаду, ну йому приписали її у 16 років. Вручення відбулося під час турніру з ММА в Грозному. Крім диплома про рекорд, Кадиров отримав медальку за популяризацію книги рекордів Росії. Син глави Чечні прокоментував нагородження коротко. Ну, багато слів там, очевидно, що нема, він ними не оперує. Ми не маємо наміру зупинятися, Ахмат – сила. Ну так, да, в ширину він точно зупинятися намірів немає, це ми бачимо. Це 11-та нагорода Адама Кадирова після побиття Микити Журавеля у СІЗО Грозного. Як жартує постійний гість моїх ефірів Ігор Ейтман, соціолог і політолог з Німеччини, що Адам Кадиров і його батько Рамзан, вони як сусуди, які поєднані, і просто поки один худне, інший з того забирає. А воєнкору Євгену Підумному тим часом, це воєнному злочинцю, вбивці, присвоїть звання почесного громадянина області Білгородської. Про це повідомив губернатор регіону Слава Гладков. У нього, певно, інших справ немає, але про це він повідомляє. Дорогий Євгене, каже Гладков, пишаємось з тобою, бажаємо якнайшвидшого одужання і чекаємо на тебе вдома. Він обіймає, значить, оцього воєнкора. Оце в них обличчя, ну просто все на них написано. І каже, до зустрічі, всім доброго дня, здоров'я і добра. Нагадаю, що 7 серпня воєнкор отримав поранення подубне під час атаки дрона в Курській області, мало не врізав дуба, але встиг, сам вийшов на дорогу по допомогу. Наприкінці вересня Путін нагородив Підумного званням Героя Росії. Ось такі там герої. Герої на Росії взагалі набирають обертів. Кремль планує передати окуповані території під контроль убивць і терористів. Як зазначають в центрі нацспротиву, в Кремлі розробили цілу стратегію управління на тимчасово окупованих територіях під цинічною назвою «Время героїв». Давайте детальніше почуємо, що за стратегію розробила російська влада і повернемось. Відкрита навесні цього року програма «Время героїв», спрямована на підвищення професійних навичок бійців так званої спеціальної військової операції. Фактично, ця програма дозволяє Путіну інтегрувати військових злочинців на керівні посади, надаючи їм можливість контролювати як окуповані території України, так і ключові сфери в Росії. Це не лише закріплює вплив Кремля, але й дає злочинцям можливість продовжувати репресії та насильство в нових ролях. Окрім цього, Кремль активно агітує військових, які через стан здоров'я або ж інші причини вже не можуть брати участь у війні, ставати педагогами. У декількох регіонах РФ у педагогічних вищих навчальних закладах запровадили програми перекваліфікації для громадян РФ, які брали участь у війні в Україні. А це Донецьк. Яскрава демонстрація того, як Путін контролює, вихолощує і відбудовує нові регіони. Все це, звісно, сарказм. Як бункерний піклується про не свої землі, які ніколи, окрім як в його хворій уяві, не були його і не будуть. Так виглядають укриття на Донеччині, в Донецьку, на вулиці Абакумова. І вони з пінопластом.